Вітаю! Я Денис Сливка і це SDV Channel. Сьогодні у нас розмова про доволі цікавий інвертор. Це DEA 20 кВт. Ми зараз поговоримо про нього в контексті, чи він кращий за 12 і наскільки саме він кращий, якщо кращий, ну і якісь там дрібні особливості. Це більшою мірою огляд для тих, хто знає про що мова, власне, більше про технічну частину. Дякую. Здоровенна така коробка. Важка. Дивіться, тут у нас сказана моделька, серійний номер. Ну і перевірити це можна ще збоку, там де галочка. SUN 20K – це потужність, і модель SG Soft Generation 5 покоління. L – це Low Battery, мається на увазі там 57 вольт, а не 600. P – це Phase, Phase, отак воно пишеться, 3 фази. Тобто це 20 кВт інвертор з софтом 5-го покоління, на що не варто звертати уваги, трьохфазний для батареї низької напруги, тобто 48 вольт умовно. Ну, SM2 це означає, що нове покоління, та наразі 20-ки старого покоління з низькою напругою батареї, з низьковольтною, ще не було. Карабайн здоровенний, значить, що вам треба мати на увазі? Оце гарантійка біома. Ну, відповідно, номер серійний має співпадати з коробкою. Ну і, власне, більше нічого тут такого, на що звернути увагу, і немає. Коробка має бути цілою. Ну, в принципі, ви і без мене про це здогадаєтесь. Давайте того ящика відкриємо. Я тут пришвидшу, наскільки це можливо. Цікава особливість, така якби лодочка, можна сказати, човник для того, що тут лежить. В двох словах, це монтажна пластина. Ну, вона чорна просто, а так така сама, як на 12-ці, ну, трохи більша. Це в нас магнітні штуки. Magnet Rings. Ой-ой-ой. Це те, що для, бачите, для відповідності європейських стандартах. Так, понятно, шнур БМС, датчик температури батареї, який ми майже ніколи не використовуємо, трансформатори струму, 3 штуки. Якщо у вас нема зеленого тарифу і є якесь навантаження перед інвертором, то все вам воно знадобиться. А якщо того нема, ну вибачте, тут запечатано, ви мені на слово повірите, що це звичайний трансформатор струму. Я його наступним кадром зроблю. І це в нас інтернет, ну тобто донгл, чи логер, чи Wi-Fi, як його не називай. Достану, покажу. Пацієнт на столі. Виходить так, що в нас з врахуванням гермоводів висота або довжина, як вважаєте, 800 тут. Відповідно, тут немає Wi-Fi цього логера знизу. Він у нас збоку. І 12-ка виходить, наче вона менша, там 640. Але за рахунок того логера, виходить, на 2 см коротше. Всього. По ширині тут в нас 420 плюс 2 см на оту ручку, що вмикає, тобто 440. Ну і плюс на оці штуки, тобто розраховуємо на 450. Тут з урахуванням цієї штуки і ручок, що стирчать, ну в 500 ми влазимо спокійно. Щодо роутеру чи логеру, він буде тут і не заважатиме сильно. Розмір в глибину, тобто від стіни до морди, до фасаду, так само, що тут, однаковий. І, власне, стирчати воно сильно не буде. На пам'ять 280. Так, точно, 280. Відповідно, вищий, але ширший, відчутно ширший і завтовшки майже так само. Єдина проблема – це те, що він ще дуже і дуже важкий. Невеличкий огляд. Давайте подивимось кнопочку, як на 12-ці, на 8-ці
on-off, це мається на увазі панелі. От переїхав цей Wi-Fi. Місце для встановлення Wi-Fi логера на бокову частину. Це може і насправді дуже-дуже зручне рішення. Значить, гермоводи тут якісь просто страшенні на акумулятор. Скоро дізнаєтесь чому. Ну, власне, звичайні порти. 2 MPPT порти. Десь одна в мене відпала. Мережа. Ну, така, щоб влізло генератор. Ну і відповідно грід. Лот, перепрошую. Мережа, генератор, навантаження. На заземлення в нас тут є. Ну і, власне, ручки. Трохи за рахунок того, що цей корпус відкривається в бік, то тут ще така додаткова опечатка хвилею. Але не на що це не впливає. Давайте по параметрах. Все якби звичайно. З 12-кою так само 800 вольт у нас максимальна напруга. Максимальний струм, бачите, тут зараз спробую сфокусуватись. 54 ампери на кожен із двох стрінгів. Давайте повернемось на 12-ку. Тут у нас 34 і 17, але робочий 26-13. Ну і відповідно тут у нас 36. Так, перепрошую, 36 та 36. По акумулятору 350 ампер у нас тут є наша потужність. Charge-discharge 240 в 12. Всі пам'ятають, я переконаний. Решта, ну майже вся так само. Нічого тут, ну, відповідно, потужність більше і пікова потужність більше. В принципі, тут відмінності не так вже і багато. Порівняно з 12-кою, ну, взагалі з класичними ідеями, немає таких гвинтів купи. Тут як защолочка вона сюди вставляється, як затвору. І, власне, вона замикається, прикручується гвинтиком і все тримається добре. Що тут у нас цікавого? Ну, перше, що її не треба ніде складати, відкрив і все. І ось воно вже на місці. По теж тому, що всередині. Ну, 2 автомати по 200 ампер, що, як на мене, дуже круто. Ну, якщо 360 максимальний, разом 400 підходить. І ми можемо підключити 2 акумулятори. Або підключити один, 2, там 35 або 2 50 дротами. Значить, тут у нас 10 голова. Ну, тобто накінечник на дріт у нас буде десь там 50 на 10 чи 35 на 10. Ну і, власне, отак. В принципі, решта, великий автомат і Атон чогось. Я, чесно кажучи, не знаю, чого вони їх так люблять. Але, люблять так люблять. 100 амперний автомат, звичайна колодка навантаження генератор. Трохи дивно вона підключена, але від того не холодніше, не тепліше. Тут все зручно. Нема про що сказати. Від 12-ки не сильно відрізняється. Заземлення тут от таке. І на корпус, і тут є до чого прикрутитись, що в принципі непогано. Що ж, треба підбити підсумки, але тільки після того, як ви підпишетесь на YouTube канал і на Telegram канал мій. Тут у нас розмова була про 20-ку низьковольтну, крутий інвертор, класичний. Знаєте, таке відчуття породи в тому, що він щось доопрацювали, але головне не змінилось. Все зручно, все під рукою, ти вже знаєш де що, будь-хто тобі може дати ту пораду. Меню таке саме, підключення принципово таке саме, переїхав логер. Кнопочки трошки зручніше, але тут, чесно кажучи, така штука. Замість звичайних лампочок Alarm, там AC, що у нас там, DC і Normal, то я підглядаю на 12-ку, то з'явились різні кольори цього надпису, де я, ні на що це не впливає. Із реальних зручностей для інсталяторів оця кришка, для інсталяторів та тих, хто встановлює самостійно, зручно. От така штука, що можна підключити або 2 батареї.
увага, або по 200 ампер, або підключити батарею двома якби каналами. Тобто підключити батарею два по 35 замість 1 на 70, або там 2 по 50 замість 1 на 90, бо не в кожному населеному пункті можна купити не тільки самі дроти якісні, а ще і обтиснути їх. Тому, ну і накінечники, звичайно ж. Тому інвертор крутий, інвертор класний, і це добре, що він сильно не змінився. У нас немає ще великого досвіду експлуатації. Перший інвертор, я подивився, от 20-ку низьковольтну ми встановили 2 місяці тому, поки працюють вони без пригод, але ну, для досвіду це, звичайно ж, замало. Тому беремо до уваги, що якщо у вас споживання більше 3000 кВт, варто продумати про цю штуку. Вона реально крута.